Далі у нас наступна тема. Говоримо про події на фронті. З початку штурму Авдіївки втрати росіян у техніці суттєво зросли. Якщо на початку жовтня росіяни в середньому втрачали 83 одиниці техніки за один день, то з початку активних боїв за Авдіївку втрати окупантів зросли до 118 одиниць на добу. Це, якщо рахувати, на 40% більше, ніж на початку місяця. Втрати ж особового складу росіян взагалі з початку місяця збільшилися вдвічі. Це все дані українського генштабу. Про нашу оборону, про стійкість наших воїнів по всій лінії фронту, про це говорив президент в своєму останньому зверненні Володимир Зеленський, заявивши, що сили оборони зробили цей тиждень дуже потужним для України. Яка ж ситуація на всій лінії фронту сьогодні і в Авдіївці, зокрема, спілкуємося про це далі з Тарасом Живтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва. Пане Тарасе, вітаємо вас. Вітаю, доброго дня. Пане Тарасе, з одного боку є великі втрати росіян під час їх спроби штурмувати Авдіївку. Ми їх озвучили. Це в техніці на 40% збільшилися втрати з початку місяця, в особовому складі більше ніж вдвічі. А з іншого боку є інформація, зокрема, від речника 110-ї окремої механізованої бригади Антона Коцуканя, який заявив про це в марафоні «Єдині новини», що росіяни вже настільки відчайдушно хочуть оточити Авдіївку, що навіть риють підземні тунелі. От можете поділитися власним спостереженням, що ж відбувається довкола Авдіївки за цей тиждень, і чи ви вперше чуєте взагалі про те, що от росіяни вдаються до такої тактики риття тунелів? Російські тунелі інформація була вже перед цим, тобто це не якесь ноу-хау російських штурмовиків саме от під Авдіївкою, так, чи щось таке, що вони до чого вони додумалися от просто зараз, так? Тобто це тактика, яку вони до певної міри використовували під Бахмутом. От в принципі, це, скажімо, досвід, який росіяни піддивилися в тих самих терористів Хамасу. Ну і зрештою історія збройних конфліктів, історія війн того самого В'єтнаму насправді дала російським військовим керівникам уявлення про те, де і як це можна використовувати. Зрозуміло, що росіяни не на це роблять головний акцент, бо насправді російська армія воює в основному, роблячи головний упор на власну кількість, так, на власну кількісну перевагу і в особовому складі, і в техніці, і в кількості боєприпасів, які вони відстрілюють. Тому якби для них ці речі вони скоріше побіжні, аніж основні. Але основне це от якби воювати в такій традиційній для російського військового керівництва парадигмі. Ну і стратегічно те, що росіяни пробують робити під Авдіївкою, це до певної міри нагадує те, що росіяни ще на початку року пробували робити під Бахмутом. Тобто вони переслідують насправді дві ключові мети. Перша мета полягає в тому, щоб не дати Збройним силам України можливості мати додаткові підрозділи, якими ми можемо посилити на даний момент наше просування на південному напрямку, на запорізькому напрямку, там, де ми розвинули успіх і рухаємося поступово вперед, продавлюючи російські лінії оборони. І друга мета – це спробувати змусити командування Збройних сил України, маючи ось таку гарячу точку під Авдіївкою, пробувати все-таки вводити в дію іншу частину наших стратегічних резервів, які ми тримаємо на такий самий важливий момент, який пов'язаний із закріпленням успіхів нашого контрнаступу на тій ділянці, де рух Збройних сил буде найбільш ефективним, і зрозуміло, що найбільш очевидним. Тобто стратегічно росіяни таким чином вдруге пробують робити з нами те, що ми по великому рахунку вже досить довгий час успішно робимо з самими росіянами. Ми намагаємося розпорошити їхні ресурси, не даючи їм можливості його поповнити. Тобто наші системні удари по російській логістиці не тільки на півдні, але в принципі по всій протяжності фронту не дають російським командирам можливості отримувати в достатній кількості поповнення власного ресурсу. Тут ми кажемо і про живу силу, і про техніку, так, відремонтовану або нову на заміну ушкодженої або знищеної, і відповідно про боєприпаси. Для того, щоб комфортно російські війська почували себе по всій протяжності фронту, маючи на увазі, що вони завжди відштовхуються від власної переваги в кількості, в усіх параметрах. Тобто ми не даємо їм можливості почувати себе комфортно в такому форматі, так, ведучи бойові операції на лінії фронту. І, по-друге, ми змушуємо росіян в такий спосіб, балансувати на тому ресурсі, який у них є. І це було видно вже
ще навіть півтора-два місяці тому, коли ми бачили, що, наприклад, росіяни були змушені перекидати підрозділи своїх повітряно-десантних військ, це залишки тих військ, які вони ще в минулому році відвели від Херсонського напрямку, то на південь для того, щоб спробувати закрити дірки в обороні, то на схід для того, щоб посилювати штурмові дії російських військ в цілому на тому самому Авдіївському напрямку. Тобто, фактично, ми таким чином змушуємо росіян вибирати, які з напрямків для них на фронті є на даний момент пріоритетним, і ось таким чином перекидати ресурси туди-сюди для того, щоб в такому пожежному порядку вирішувати ті проблеми, які в них з'являються чи то на півдні, чи то на східній ділянці фронту. Ну і власне, от те, що росіяни пробують робити під Авдіївкою, те, що вони скажімо, створили цю таку максимально гарячу і максимально небезпечну точку для збройних сил України, це фактично спроба зробити з збройними силами України те саме. Зрештою, росіяни не вперше далеко це роблять, і цим пояснюється, до речі, те, що вони зараз, наприклад, під Авдіївкою не рахуються з тими втратами, які вони несуть, тому що вони розуміють, що на зимовий період так чи інакше інтенсивність бойових дій трошки спаде, і в них буде можливість поповнити ці втрати. Тобто за зимові місяці знайти десь додаткове м'ясо для штурмів, так знайти додаткову техніку, яку вони втратили на заміну цього. Ну, зрештою, там артсистеми, все те, що вони витрачали, і в тому числі боєприпаси, які їм очевидно підвезе їхній товариш Кім Чен Ын. Пане Тарасе, говорячи про Авдіївку, те, що ви зараз зазначили, росіяни не рахуються втратами. Можете, будь ласка, прокоментувати відео, на якому видно, що росіяни йдуть штурмом на Авдіївку колонами? Адже ми пам'ятаємо, що оце просування колонами, які росіяни спробували на Київщині безуспішно, коли колона просто була зупинена і розстріляна, після того росіяни свою тактику змінили і зараз під Авдіївкою знов. Скажіть, будь ласка, як це можна пояснити? Мені здається, тут два моменти. Перший момент: росіян на цьому участку фронту занадто багато для того, щоб організувати рух своїх підрозділів так, щоб одночасно переміщати значну частину власне особового складу техніки всіма доступними способами там, де їм дозволяється географія. Тобто, їх цій ділянці фронту настільки багато, що вони вже, умовно кажучи, використовують абсолютно всі можливості там того, як можна добратися до безпосередньо лінії зіткнення, і як можна підтягати додатковий свій ресурс для того, щоб не наражати його на небезпеку. Так, тому десь вони змушені формувати дійсно колони і рухатися колонами, тому що насправді занадто велика концентрація особового складу, техніки і всього іншого, так, саме на цій ділянці фронту. І другий момент, мені здається, що це пояснюється в тому числі тим, що насправді російському командуванню абсолютно не цікаво, як складеться доля ось їхніх власних підопічних, так, російських військових саме на цій ділянці фронту. Головна мета – це просто накопичити ось цей кількісний ресурс для того, щоб, виснажити ресурси Збройних сил України. Російське командування розуміє, що ці всі військові російські, їхні підопічні, техніка їхня, вона так чи інакше буде знищена на цій ділянці фронту з українськими захисниками, і власне в цьому сенс, та тобто, неважливо, їх настільки багато, що хтось можливо і добіжить до українських позицій, чи доїде якби в залишках цих колон. Але в цілому головна мета російського командування в даному випадку — виснажити наш ресурс, в тому числі ресурс боєприпасів, тому що так чи інакше ми витрачаємо боєприпаси і амуніцію на знищення ворога, чи то ворога, який безпосередньо знаходиться перед нашими позиціями, чи то ворог, який пересувається ось таким чином в колонах. Але так чи інакше це витрати боєприпасів, і так чи інакше це от одна із тих цілей, про які ми вже з вами говорили, які ставить перед собою російське командування. Тобто в будь-якому форматі виснажити наш ресурс принаймні на цьому напрямку і змусити нас забирати додаткові ресурси південного напрямку, або використовувати наш стратегічний резерв для того, щоб продовжити нищити окупантів в будь-якій формі. Тобто ми розуміємо, що російських командирів насправді тут дуже мало цікавить в принципі доля їхніх солдатів і доля техніки. Вони бачать перед собою. Ви кілька разів сказали, що росіян надзвичайно багато на цьому напрямку, кілька разів. Про які цифри, ви думаєте, йдеться? Я думаю, що тут можна просто поміряти в
в ту кратність, в яку зросла кількість втрат росіян. Тобто кратність особового складу, так, і відповідно кратність техніки. Тобто, ну, щонайменше на 40-50% в них більша кількість техніки на цьому невеличкому напрямку, і щонайменше вдвічі у них більше особового складу, аніж, ну, зазвичай вони використовують. Тобто вони і так завжди намагаються мати перевагу перед противником, ну, щонайменше вдвічі, так, ну, якщо там говорити про розрахунки, скільки військ вони намагаються розгорнути на тій чи іншій ділянці фронту. Але тут, оскільки вони більшу увагу звертають на оцю максимальну концентрацію, я думаю, що тут цифри в 1,5-2 рази більші, ніж зазвичай. Пане Тарасе, давайте південніше до ділянки на Запорізького напрямку перейдемо. В мережі з'явилися відео роботи там бронемашини піхоти «Бредлі». Нагадаємо, що на початку року нам анонсували передачу саме 50 таких машин. От зараз видно на відео, як БМП «Бредлі» з гармати б'є по посадці, очевидно, що вибиваючи звідти позиції росіян. Коли на початку року говорили про ці 50 БМП «Бредлі», які нам будуть передавати, ну, виглядало це як велика дуже кількість з урахуванням реалії сьогодення, з урахуванням того, як розгортається контрнаступ. Скільки нам потрібно таких БМП для того, щоб ми могли проривати оборону росіян, і як вони себе показують на фронті? Ну, показують вони себе на фронті дуже добре. Тобто це сучасна машина, максимально маневрена, максимально захищена, наскільки це можливо для такого типу бойових машин піхоти. І забезпечує безпеку і екіпажу, ну і, власне, тих бійців, яких вона перевозить. Вона має сучасну оптику, вона має сучасні системи наведення. Особливо, ну, якби добре всі ці речі показують себе в нічний час. Ну, зрештою, так само, наприклад, як і німецькі танки «Леопард», так? Тобто, ну, фактично ми маємо перевагу в, ну, точності попадання, ми маємо перевагу до певної міри в дальності, ми маємо перевагу в захисті екіпажів і в ефективності цих машин, в принципі, на полі бою. Якщо говорити про кількість, то тут, знову ж таки, питання в тому, наскільки кількість тих самих БМП «Бредлі», які ми маємо на озброєнні, які ми розгорнули, так би мовити, так, на Запорізькому напрямку, наскільки ця кількість співвідноситься із кількістю аналогічних машин росіян, так, і російської техніки загалом, і російського особового складу в цілому. Наскільки ефективно ми використовуємо їх в бою? Ну, тому що ми чудово розуміємо, що, ну, скажімо так, питання того, наскільки ефективно ми можемо використати ось ці 50 БМП «Бредлі», полягає в тому числі і в тому, наскільки швидко і ефективно ми можемо здійснювати поточне обслуговування і ремонт цих машин, наскільки швидко і ефективно ми можемо здійснювати капітальний ремонт цих машин, так, або ремонт після нанесення ушкоджень в результаті участі в бойових операціях. Ну і зрештою, це все ми робимо за допомогою наших західних партнерів, і, в принципі, ну, якби Сполучені Штати Америки розглядають теж різні варіанти того, як можна реагувати на те, що може відбуватися на фронті. Тобто тут насправді все залежить від динаміки того, що відбувається на полі бою, від того, як реагують росіяни, від того, чи здатні вони знаходити додатковий ресурс для того, щоб до певної міри намагатися нейтралізувати для себе переваги цих машин. Ну і зрештою, ми бачимо, що спроби росіян в даному контексті, вони якби особливого успіху не мають, ну, тому що ці машини достатньо живучі на полі бою, вони достатньо ефективні. І щонайменше на Запорізькому напрямку вони показують свою максимальну ефективність. Тобто, ну, зрозуміло, що поки ми стояли вперше в величезні російські мінні поля, ми не могли розкрити потенціал ні тих самих «Бредлі», ні тих самих німецьких «Леопардів» в повній мірі. Так? Тобто, ну, от той маневрений бій, для якого створювалися такі високоточні маневрені машини, він насправді був неможливий от в тому форматі, коли ми ще стояли перед першою лінією мінних полів росіян. Але чим далі ми просуваємося вглиб російської оборони, в тому числі на Запорізькій області, на Запорізькому напрямку, в тому регіоні, тим більше в нас можливостей для того, щоб повніше і повніше розкривати потенціал цих машин. Тому, я думаю, з розгортанням контрнаступу і збільшенням темпів його, ми все більш ефективно будемо насправді їх використовувати. Ну, тому що ми вийдемо на те, що називається оперативний простір, де ми зможемо вже набагато вільніше маневрувати і танками, і бойовими машинами піхоти. Ну і плюс, коли в небі над ними будуть баражувати українські F-16,
це досить серйозно і досить радикально змінить ситуацію на нашу користь. Ну і тоді вже ми розкриємо повністю весь потенціал всіх тих систем, які озброєні, які нам Захід передав і продовжує передавати для підтримки боротьби за нашу свободу. Пане Тарасе, нагадаю, що найраніше, коли ми можемо мати Бредлі, за інформацією нашого міністра закордонних справ Кулеба, це початок 24-го року. Маєш на увазі F-16? F-16, це початок 24-го року. Зараз ми бачимо, що росіяни шукають інші різні шляхи, як обходити в нашому небі, зокрема, засоби протиповітряної оборони. І от речниця командування «Південь» напередодні, коментуючи обстріли позаминулої ночі, казала, що росіяни вперше таку складну тактику використовували запуску одночасно і керованих авіабомб, і ракет, щоб обійти і виснажити наші засоби ППО. В чому небезпечна ця тактика? І які, просто з твого дозволу додам, які регіони потерпатимуть від цього найбільше, тому що розуміємо, що крилаті авіаційні бомби, вони далеко не летять. От ви роз'ясніть. Так, ви абсолютно праві. Якщо говорити про КАБи, то це в першу чергу прифронтові області України, ті, які знаходяться в безпосередній близькості до лінії фронту, і, зрештою, прикордонні регіони України. Так? Тобто, дальність польоту КАБу десь складає приблизно від 40 до 70 кілометрів, так, в залежності від модифікації, від того, що це за бомба, яка система керування на ній встановлена. Ну і, власне, те, що росіяни намагаються комбінувати різні інструменти в тому, щоб досягти своєї стратегічної мети, знайти ту формулу або там кілька варіантів для себе найбільш дієвих, які би їм дозволили перевантажити систему української протиповітряної оборони. Тобто їхня стратегічна мета от в даному контексті, вона якраз саме в цьому і полягає. Враховуючи те, що основного інструменту, на який росіяни покладалися ще, наприклад, в минулому році, так, наносячи отакі масовані повітряні удари по українських цілях, це якби крилаті ракети, так, у них залишилося дуже мало. Відповідно, їм треба зрозуміти, яким чином використовувати ці ракети так, щоб хоча б якась їхня кількість долітала до цілей, щоб відвернути увагу українських ППО на інші типи цілей і, відповідно, зробити, додати більше шансів своїм крилатим ракетам. І от, власне, вони для себе, я так розумію, пробують визначити пропорцію, скільки і яких інших додаткових інструментів, крім крилатих ракет, їм потрібно. Саме тому ми можемо бачити таку трошки дивну картину, коли, наприклад, в якомусь черговому обстрілі за офіційною інформацією Сил повітряної оборони України, ми бачимо, що там одна або дві всього-навсього крилаті ракети були, так? А все інше, це були або шахеди, або інші дрони ударного типу, так? Або це була балістика, або це були, ті самі керовані авіабомби, як от зараз, так? Вони додали ще цей інструмент сюди. Тобто, насправді, росіяни дивляться на те, яке має бути співвідношення між кількістю крилатих ракет і іншими засобами ураження, які вони надіються випускати от одночасно для того, щоб максимально перевантажити систему української протиповітряної оборони. Щодо перевантаження української протиповітряної оборони, тут проситься просто запитання про те, що оголосив Путін про перебазування 4 літаків МіГ-31К з кинжалами на борту в Крим. Просто нагадаю контекст. Ми вже зазвичай, коли є сигнал повітряної тривоги, навчилися відстежувати і дивитися, звідки що летить, що злетіло. Якщо це там, наприклад, стратегічні бомбардувальники, то можливі запуски крилатих ракет, значить є півгодини, щоб дійти до сховища. Якщо, наприклад, МіГ-31К з кинжалом на борту злітав, зазвичай це робилося з аеродрому Савослійка, це Нижньогородська область, там поруч з Москвою, і тоді повітряна тривога оголошувалася по всій території України, і зазвичай після 30-40 хвилин був відбій цієї повітряної тривоги. От що зараз зміниться з тим, що в Криму з'явилися, якщо вони там дійсно з'явилися, оці 4 МіГ-31К, на що буде впливати їх новий маршрут? Оцей зліт уже не з Савослійки, а зліт уже з кримського якогось аеродрому. Насправді стратегічно це дуже мало що змінить, тому що я нагадаю, що міги російські злітали не тільки з Савослійки, вони злітали також з білоруських аеродромів. Був період, коли в Білорусі дислокувалися ті самі міги, і був період, коли вони активно проводили польоти, в тому числі вздовж білорусько-українського кордону. Тобто, фактично, просто вони переміщуються з півночі на південь, так, материкової частини України в даному випадку. Ну і в принципі, це все.
ця відмінність. Так? Тобто, ну, ми вже чудово розуміємо якби їхні параметри, ми чудово вміємо їх відстежувати. Ну, от просто єдине, що зараз просто змінився вектор. Якщо раніше ми відстежували їх більш активно на півночі, то тепер зрозуміло, що ну, для нас буде більш пріоритетним південний напрямок. З точки зору загрози самих кінжалів, так, ну, власне, ми розуміємо, що росіяни, по-перше, їх уже використовували, причому, ну, їхня ефективність показала себе, м'яко кажучи, не дуже, тому що більше півтора десятка кінжалів збили українські системи Петріот. З іншого боку, ну, скажімо так, росіяни в різних форматах здійснювали ці пуски теж по різних цілях на території України, тому те, що вони зараз будуть пробувати це робити з південного напрямку, воно, ну, скажімо так, просто змінює вектор уваги для нас, але принципово це ніяк не впливає на нашу здатність, наше вміння і наш досвід працювати по цих ракетах «Кинжал», ну і відповідно відстежувати російські міни. Пане Тарасе, у нас досить мало часу залишилось на останок. У вас хотілося би вже запитати про те, що ви згадували, відповідаючи на перше запитання. Ви згадували Північну Корею і товариша Кім Чен Іра, за рахунок якого російська армія може отримувати боєприпаси. Зараз з'явилися фотографії в мережі, де самі росіяни хваляться, що ось, мовляв, у нас є північно-корейські боєприпаси. Ви вже, очевидно, бачили ці фотографії, але хотілося б вас запитати, що це от за боєприпаси, які ми зараз бачимо теж з вами на наших екранах, до яких артилерійських установок російських вони підходять, і який, за вашими даними, є потенціал у Північної Кореї в постачанні цих боєприпасів. Попросимо вас коротко відповісти, у нас хвилина часу залишилась. Ну, в першу чергу, це боєприпаси до російських артилерійських систем. Це ствольна артилерія 152 мм калібру і це реактивні системи залпового вогню. Насправді, північно-корейські боєприпаси вже не вперше потрапляють до рук російських військових. Ще на початку року Пхеньян офіційно, ну як офіційно, так, так як вони це завжди люблять робити, передав досить серйозну партію боєприпасів до реактивних систем залпового вогню російському тодішньому ПВК «Вагнер». Тобто, фактично, російські військові, ну, плюс-мінус розуміють, що таке північно-корейські боєприпаси, але насправді там їхня якість залишає бажати кращого, тому що і Збройні Сили України теж мали можливість ознайомитися, так би мовити, да, з частиною партії північно-корейської амуніції, яка прямувала до Росії, але, ну, так сталося за допомогою західних партнерів, вона потрапила до рук Збройних Сил України. І з'ясувалося, що якість цих боєприпасів насправді невелика. Тобто, фактично, єдине, чим може допомогти росіянам Північна Корея, це просто масовими поставками, і серед цих масових поставок, якщо там умовно 30% буде відбраковано, ну то принаймні хоч якимось чином це допоможе росіянам задовільнити власні апетити у потребі в боєприпасах, які їхні ВПК навіть на пікові можливості задовольнити абсолютно не здатен, принаймні на даному етапі. Пане Тарасе, дуже вам дякуємо. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілля Кучерєва, був з нами на прямому зв'язку.